Українці матимуть змогу отримати паспорт громадянина України та паспорт для виїзду за кордон не лише на території нашої держави. За рішенням уряду, усі підрозділи Державної міграційної служби України та закордонні дипломатичні установи отримують доступ до Державного реєстру акту цивільного стану. Ми, як представники, продовжуємо далі обробляти документи і надаємо дозвол на друк, оформляємо, відправляємо всім нашим громадянам за кордон дані документи. Тобто зараз, звернувшись в філію ДП «Документ», вони подають документи, які є в них наявності, але в силу, як кажуть, неприємних обставин, які змушені були покинути як рідну територію, вони інколи втрачають свої документи. І зараз ми маємо можливість, маємо доступ до реєстрів юстиції, до ЗАГСу. Тобто, провіряючи ці всі документи, ми спрощуємо цю всю процедуру надання адміністративних послуг. Раніше така послуга вже була доступною для українців у Польщі. Тепер така можливість з'явиться і у Німеччині. Ми обслуговуємо таку країну, якби Німеччина, і наші філії ДП документів знаходяться у Кьольні і в Берліні. І у нас на сьогоднішній день здають громадяни України і надаються адміністративні послуги кожного дня понад 700 осіб. Мають змогу зараз звернутися в ці філії ДП документи. Вони зараз розташовані не тільки в Німеччині, в Іспанії, в Чехословаччині, Словаччині, в Польщі. Українці, що з тих чи інших причин опинилися за кордоном та мають потребу у зміні документа, що засвідчує особу, повинні звернутися до дипломатичної установи та подати необхідні папери. Втратив паспорт, ми заходимо в базу реєстр, бачимо, що людина дала достовірну інформацію, яка співпадає із всіма наявними базами нашими, наявними базами ЗАГСу. Все співпало. Будь ласка, отримуєте документ. У відділенні Державної міграційної служби наголошують громадянам, аби ті детально перевіряли достовірність документів. Будь ласка, дивіться зі своїми документами, тому що кожна буква, кожна кома в вашому свідоцтві про народження, в паспорті, воно суттєво, тому що дуже багато є відмов від оформлення, в зв'язку з не співпадають дані із реєстром ЗАГСу. Українці вже активно користуються даною послугою. Від початку її впровадження у країнах ЄС до установ зверталися близько сотні українців щодня.